Блядь, пацани, я вам кажу, їх так тяжело контролювати, вони такі непослушні, тут так воняє, вони всі носки поснімали. Бля, Це вообще пізда, тут просто. Фух. Ви тут не вивезли, пацани, їх треба так воспитувати, пізда. Ну що, побєдний танець? А зачем ми вертольот? Dancing. Є денсінг. Франк теж буде танцювати. Це пізда, пацани. Погнали. Музика, мюзик. Ти чекала на небі знак, не та любов, що просто так. О, Яка ж вона на сон. І до чого тут червоний мак. Де стой, маяк! Я з тебе піде зіграти. Як розірвати контракт. Ти любила Ані, просто слышиш музику? так. І одна ти чекала на небі знак. Де та любов, що просто так. Яка ж вона на смак. Я начинаю с ума сходить, если І честно. до чого тут Я как будто смотрю, как будто нормально. Як з неба? Як розірвати контракт? Ой-ой-ой, Ой, їбать, всё. тут